ми були, що і бачили, чули. Ми вночі в пристаті спали, ніж не чули і не знали, що б'ється в небесах і в тих земних сторонах. Аж тут раптом серед ночі протирає сонні очі, чим хтось співає. А на сході зірка сяє, Христос. Слава Богу, слава Богу. Верующі вам добрі люди, добре місто на землі. Народився в Вифлеємі вже Месія цю хвилину. Народився вже Месія в стайні, ясно, і у сіні. Тож кидайте славі гніві, а цим не правду згоду. Поспішайтеся з поклоном до Ісуса, до дитяти, де пеленому повела Христа спаса Божа мати. Чому таке сумне лице твоє, царю? І що за журба тоже серце твоє? Сам не знаю, що мені бракує, но від якого часу який неспокій заволодів мною. І здається мені, немов би хто важив на моє життя і хотів позбутися мене і моєї власті. Навіть мої звіздарі, котрі я питав всього рада, сказали, що моя звізда не так ясно світить, як раніше світила. То може ти мені здорувавлю відгадаєш причину мого неспокою? Глядів я у своїй книги, наскільки мої собі очі на це не дозволяють. Мої нічого такого не знайшов, що тебе від царя мало розлудити. Тільки, може, тобі треба якогось товариства, якоїсь зміни, бо все одно те саме нам усі надокучило. Царю Володар, що ти царі далеко сход хочеш від змін дати. Скажи їм йти. Далекого сходу, де сонце за землі починає свої лучі пускати. Прийшли ми, великий царю, до твого краю, що тобі поклін віддати і відшукати обіцяного пророка і спасителя світу, який має десь тут народитися. Щиро вітаю вас, мої дорогі гості, на раді, бо більше почути оті новини, яку ви мені приносите. На поведінні Боже об'явило, що обіцяний Месія мав десь тут народитись. А та звезда, котра нас цілу дорогу не опускала, сюди нас привела. Цікаві речі ви мені розказуєте, но я сам не знаю, що діється в моєму царстві. Питайся цару свій учених, може вони в своїх книгах знайдуть то світло, котре би нам вияснило то, із чим ми тут прийшли. Ану ти, мій найбільший учений, заглянь в свої книги, скажи, що там про Месію написано? Не раз я у цій справі читав і роздумував, но нічого не знайшов, що означає всі ті записи в книгах пророцтва. Книг, бо состоїш і ти Вифлеємі землі Юдора учишся. Ось тебе вийде цар слави. І ми то пророцтво читали і єсмо, певно, що воно відноситься до обіцяного нам Месії. Треба нам і розповісти до Вифлеєму і там чекати нам народження. Вифлеєм то містечко недалеко від Єрусалиму, бо там тепер зібралось багато народу, тож годі туди щось певного довідатися. Бо у нас є мудрий жидок, Арендар, котрий всіх жидів Вифлеємі знає, то може він нам щось певно скаже. Мудра твоя рада мій здорував, і треба нам покликати Лею. Добкі ведь, раду самочно! І на те ми тебе закликали, щоб своїми кіпликами і брокликами собі голови завертали. Видиш, оті три царі з далекі сторін, з велику новину. Пусть там в нашому краї мав народитися Месія. Ці, ай, бать! Діви всі, Сура! Ай, ой, топ тебе! Сура, Боже, дитя! Сура! Мене мудрий жінь! Сура! Тебе знаєш, що ти не знаєш, де обіцінок? Я бо я не знаю. Я на такому столиці. Томці! Торгові складки мішкунки гарні були в цій мудрій діота. Ти сура не плати нам дурниці, ми не питаємо тебе про якісь Месії, а у Месії, де би він народився. Су! Дивіться, побачиш! Я вже йду, я вже йду, у мене тут тепер! Всіх жидів Вифлеємська! Де? Жиди! То ти Зухарю була! Еха! Ми мусимо далі йти, бо хотіло чим скоріше віддати спасителю поклінні дари. Слово царя Ірон дуже не подобається, бо їх старий Київ дуже мрачний. А я то зауважив, що цар Ірон не дуже прийняв нашу військову місію, тому ми до нього більш не повернемось. А так же нам части в далеку дорогу, подякуємо за гостину нашим добрим господарям. Бодай ви собі серед дороги поламали руки, ноги сотнику, що діється на світі. Спіши скоріш рубати твору в Вифлеємському повіті. Суха! Ха
хаті, будьте чесні і багаті, майте долю й добру гожу, тільки вірте в ласку Божу, Божа ласка вас спасе, щастя й долі принесе. А тепер поспішаймо Богу, пісню заспіваймо. За те, що ви нас запросили на свято, ми дуже щиро дякуємо вам. І всі ці побажання і колядки вам посилає з неба Господь сам. Здоров'я міцного вам бажаю в день Христового Різдва. Але Ісус і Божа Мати хай принесуть вам всім добра, намногая і благая літа.